Васильів сьогодні на колінах. Так тут прощаються з Юрієм Гнатюком, Гуцулом. Чудовий хлопець, завжди веселий, ні в яких ситуаціях він не давав задню і завжди шукав якийсь позитив. Він останніх місяці 4 навіть додому вже не їхав. Весь час там був. Тобто була можливість їх на ротації, але він не їхав, бо казав, хлопці воюють, як же я не можу їх покинути, поїхати відпочивати. Шахта «Бутівка» – стратегічне місце на підступах до Донецька, котре бойовики намагалися взяти неодноразово. Не піхотою, так артобстрілом з крупнокаліберної зброї. Відбувся ворожий обстріл російської артилерії калібру 152 мм, причому дуже прицільний. Будівля не витримала такої кількості попадань і просто завалилася. Тепер на місці шахти – сліди апокаліпсису. Під уламками загинуло 4 бійців ДУК «Правий сектор», окрім Гуцула, Легат, Док та Ярик. 8 військових поранено. Сьогодні декілька з них приїхали у Красилів попрощатися з побратимом Гуцулом. Говорити не хочуть, бо дуже виснажені. Замість них слово бере сотник «Правого сектора» Опанас Немирний, дорікає українцям за жагу до спиртного, блюзнірство та тотальну байдужість до своєї долі. Шевченко, Франко, використовував таке порівняння. Спить, народ мій милий. Прокидайтеся, бо горе буде. І годі дивитися той телевізор і пити пиво. Бо ви всі чекаєте менеджера, який чесний, прийде. І за вашу не сильно розумну роботу, бо кожен українець середньостатистичний хоче тупо копати яму. І казати, я викопав свою яму. Де мої гроші? Він не хоче приймати участі в суспільно-політичному житті. Матері Юрія Гнатюка вручають орден, честь і слава. Цю відзнаку Гуцул мав отримати ще за життя. За патріотизм, за віру, свою батьківщину, за боротьбу за її незалежність. Гнатюк Юрій Вікторович. Шестирічного Юрія Гнатюка поховали за 20 кілометрів від Красилова у селі Сорокодуби, де знаходиться могила його дядька. Світлана Русіна, Володимир Саприкін з Красилова для інформаційного випуску. Підемо всі на фронт. Так зупинимо заводи. І підемо на